Не те, що компенсації скоро в Україні нічим буде платити пенсії. Причини цього і економічні, і суто демографічні. Літніх людей більше, народжуваність менше, плюс виїзд за кордон найактивніших, і вони не сплачують податків, а наповнення пенсійного фонду щороку скорочується. Те, що Україну чекає криза, 3 тижні тому підтвердив і прем'єр Денис Шмигаль. Ще 15 років і все. А отже, 30-річним вже зараз варто подумати, як забезпечити собі пенсію. Бо якщо не буде змін, не буде звідки брати гроші. Отже, які є варіанти зібрати собі на заможну старість, дізнавалась Люда Корнієвич. Ми не зможемо платити пенсії майбутнім пенсіонерам через років 15. Це, звичайно, математика, економічна демографія. Про те, що на пенсію краще збирати самостійно, дискутують не вперше. 26-річна Галя Рудик з наступного року планує відкладати гроші у недержавний пенсійний фонд. Це неприбуткова організація, до якої люди переказують внески. Фонд інвестує ці кошти і накопичує відсотки, а потім виплачує їх вкладникам. Таких фондів в Україні понад 60. Зараз мені 26 років, а я з наступного року починаю з січня відкладати. В пенсію я планую йти, напевно, десь у років 65. Із січня я повністю собі оформлюю пенсійний проект, і я буду відкладати на пенсію десь приблизно по 3 тисячі гривень. Накопичуючи приблизно 40 років, дівчина зможе 20 років отримувати пенсію у розмірі 1,5–2 тисячі доларів. Щоб гроші не згоріли, фондам потрібно щомісяця заробляти суму, що покриє інфляцію та заробити відсотки. В умовах відсутності фондового ринку і складної економічної ситуації ризики втратити гроші є. Проте в одному з фондів запевняють, в разі чого можна буде перевести кошти в інший. Експерти кажуть, система не ідеальна, для налагодження роботи потрібен час і більше фахівців. Однак поки це краще, аніж нічого. На державу сподіватися марно. Щоб обрати надійний фонд, слід зважати на наступне. Термін існування самого фонду, кількості учасників, які довірили свої накопичення таким недержавному пенсійному фонду, розміру активів цього фонду, обслуговуючим компаніям, засновникам, сайту та розкриттю інформації на сайті самого фонду та обслуговуючих компаній. Чим більше прозора інформація надається учаснику, тим більше рівень довіри. Крім того, можна застрахувати життя. Згідно з даними Держфінпослуг, за минулий рік в Україні вже укладено майже 3 мільйони договорів. Частину вкладених коштів можна отримати в разі травми, але всю суму виплатять по закінченню терміну угоди, яку ви обрали. Якийсь відсоток може з'їсти інфляція, проте ця сума буде точно більше за ту пенсію, яку отримують українські пенсіонери від держави. Галя планує додатково мати дохід від депозитів та здачі нерухомості. Плюс додатковий дохід, мені здається, це депозити, якими я зараз вже займаюся, і це здача квартири. Ганна Вахітова впевнена, що здача нерухомості – найкращий варіант для забезпеченої старості. І наголошує, ситуація в країні така, що відкладати точно потрібно. З будь-якої суми можна заощаджувати. Питання в тому, скільки ти можеш заощадити. Інша справа, що люди не хочуть відмовлятися, ну, навіть від того, що вони мають якогось мінімального обсягу. Що раніше почати відкладати, то більшу суму можна накопичити. Деяким клієнтам приватних пенсійних фондів немає навіть 3 років, а про їхню старість уже піклуються батьки. Люда Корнієвич, Дмитро Строкач, Факти ICTV. Підписуйтесь на канал Фактів ICTV у YouTube та стежте за найактуальнішими і найоперативнішими новинами з України та світу.